На Альтаїрі, головній льодовій арені Донеччини, у запеклому поєдинку за титул чемпіона України в фінальних іграх серії плей-офф зустрілися найсильніші команди України – Донецький Донбас та Кременчук з Полтавщини. Наша команда підійшла до плей-офф з рекордною переможною серією в рамках чемпіонатів України. 116 очок і 37 перемог в основний час, поліпшивши власне досягнення дворічної давнини на 6 пунктів. Тож не дивно, що вболівальники на трибунах ні на хвилину не вмовкали, підтримуючи улюблену команду. Кожна хвилина, кожна секунда матчу була непередбачуваною. На льодовій арені зустрілися дві дійсно найсильніші українські команди. Відкрити рахунок Донбасу вдалося вже у першому періоді. І перевагу в очках 2-0 вони утримували до кінця третього періоду. Останню третю шайбу у ворота супротивника хокеїсти Донбасу забили на останніх секундах зустрічі. І в шосте стали кращими хокеїстами України. Три команди Кременчук, Білебарс і Донбас действительно боролись за золото до последнего момента. Харьков тоже хорошо выступил, у них не было просто времени на подготовку. Хорошо сыграли галицкие левые. Это вообще, я считаю, открытие чемпионата. Молодая команда из Львовской области. И, конечно, броварские волки. Ну, очень поздно они заявились. Поздно. Я надеюсь, что в следующем чемпионате команды уже подросли, окрепнут. И мы надеемся увидеть от 6 до 8 команд. Варто відзначити, що у цьому сезоні до основного складу команди увійшли 5 новачків – вихованців хокейної команди «Донбас-98». Але не дивлячись на юні роки, гравцям вдалося об'єднатись та показати відмінний результат. Ну, це було дуже важливо. Перший, виходить, шаг в взрослий хокей вже. І було приємно завоювати кубок у першому сезоні. Емоції отлічні. Це завжди круто бути чемпіоном. По закінченню урочистої церемонії нагородження вболівальники ще довго не відпускали улюблену хокейну команду, вітали їх зі здобутим чемпіонським титулом та фотографувалися зі своїми кумирами на згадку.